Друзі, у файному ранку ми намагаємося порушувати різноманітні теми, і корисні, і розважальні, але також ми хочемо сконцентрувати увагу і на важливих темах, які стосуються, зокрема, тих днів, які відбуваються саме в наш час, днів, зокрема, які є важливими у всьому світі. Саме 19 травня відзначали день пам'яті померлих від СНІДу, і саме про цю тему ми також хочемо зараз в ефірі поговорити. Справді, дійсно, побутує дуже багато різноманітних міфів і також неправдивої інформації, яка стосується синдрому набутого імунодефіциту. І про це ми будемо говорити з гостем нашої студії. Власне, до нас сьогодні завітав Копча Василь Степанович, лікар-інфекціоніст вищої кваліфікаційної категорії, доктор медичних наук. Доброго ранку. Добрий день. Направду, дійсно, ми коли готувалися до сьогоднішнього ефіру, начиталися дуже багато різноманітних статей. І є потреба в роз'ясненні глядачам, і, зокрема, і нам, про те, що насправді таке синдром набутого імунодефіциту і як він передається. Тому що дехто переконаний, що він передається просто від рукостискання. І такі люди насправді існують. Ну, передусім, знаєте, мене так вчили, що для того, щоб розмова була конструктивна, потрібно назвати речі своїми іменами. Синдром набутого імунодефіциту – це термін, який в наукових колах практично зараз, ну, майже не використовується. Справа в тому, що це хвороба чи це синдром? Синдром – це одна з ознак, комплекс ознак якоїсь хвороби, розумієте? Отака схильність тепер зводити все до синдромів. Тяжкий гострий респіраторний синдром, оцей саме синдром набутого імунодефіциту і все таке інше, ну це ж хвороба, а все це намагається втиснути в рамки якоїсь синдрому. Синдром системної запальної відповіді колись, ну тепер вже, Богу дякувати, віджило. Мені дуже цей термін не подобається, ну менше з тим. Друге, набутий дефіцит. Це як? Подивіться тлумачний словник. Що означає набути? Примножити щось, додати, духовне або матеріальне. А як можна набути? А дефіцит – це відсутність, нестача. Як можна набути нестачу? Налічує отсутствие, одеський варіант, так? Через те тут критики більше, ніж раціонально від цього терміну. І через те, насправді, СНІДом, отим самим синдромом набутого імунодефіциту, вважається термінальна, остання, четверта клінічна стадія ВІЛ-інфекції. Бо до того є ще три, які проявляються усім інакше. І через те СНІД в наукових колах медичних термін практично не вживається. Є ВІЛ-інфекція, так? Вірус імунодефіциту ВІЛ, і відповідно інфекція зумовлена тим самим ВІЛ. Так от, оця ВІЛ-інфекція, механізм передачі при ній, і не тільки при ній, є ще гепатити, є ще маса інших захворювань, при яких механізм передачі так званий контактно-рановий. Ну, це епідеміологія, це наука. Для людей контактно-рановий означає, ці інфекції можуть передаватися при контакті передусім. І для ВІЛу це єдиний варіант контакт статевий. Або рановий. Рана завдана предметом, ну, передусім, медичного використання. Шприц або якийсь інший інструмент, нестерильний інструмент багаторазового використання. От тільки через такі предмети і уможливлена передача. Всі інші шляхи, всі інші контакти, ну, ми живемо у світі, ми привіталися щойно з вами шляхом рукостискання, так? Жінки вітаються взагалі обіймами і поцілунками. Так. В такий спосіб ВІЛ-інфекція передатися не може навіть теоретично. І не тільки ВІЛ-інфекція, гепатити також. Та ви, мабуть, щодня користуєтеся громадським транспортом, проїхатись в Тернополі в годину пік, в маршрутці або в тролейбусі. І я завжди студентам кажу, там завагітніти можна. Не те, що... Ну, образно, звичайно, переносно. Тобто я до того веду, що ми щодня контактуємо з величезною кількістю людей, усвідомлюючи чи навіть не усвідомлюючи того. І якби все це насправді так легко реалізувалося при простому дотику чи рукостисканні,
Ну, даруйте, вже би тоді певно людство було б винищене, просто знищило б самого себе. Насправді, при ВІЛ-інфекції механізм передачі настільки специфічний, що інфікуватися, щоб інфікуватися, то треба докласти немало зусиль. Це так в переносному значенні. Так. Як ви вважаєте, що як діяти в суспільстві, коли людина має цю хворобу, і ми бачимо дуже таке критичне, негативне ставлення суспільства до цих людей, вони хочуть їх уникати, взагалі не спілкуватися. Вони дуже часто в суспільстві не помічають саме таких людей, і психологічно навіть люди з цією хворобою страждають від цього. Безперечно, це... Розумієте, знову ж таки, це значною мірою психологічно змалено тим, що люди панічно бояться інфекційних хвороб, а понад те цієї самої ВІЛ-інфекції. Значною мірою це змалено величезною кількістю міфів, а ще тим, що ВІЛ-інфекція, ну, будьмо реалістами, до недавна вона вважалася невиліковною і смертельною хворобою, так. Лікування призначалося, лікування призначається тепер, і навіть ті люди можуть десятки років жити на фоні лікування, але однаково більшість із них все-таки помирає від імунодефіциту. І люди цього бояться панічно. Значною мірою це зумовлено ще тим, що через засоби масової інформації це навіюється, а ще через цей самий ББК, баба-бабі казав, так? І такі люди зазнають, хворі, оті нещасні, зазнають насправді стигм. І не тільки це хворі на ВІЛ-інфекцію, будь-які інші інфекційні хвороби, особливо, якщо це демонструється ззовні. І через те ми намагаємося максимально уникати, та не просто уникати, в нас категорично заборонено в медичних колах не тільки популяризувати те, що оця хвора страждає на таку-то недугу, а тим більше на ВІЛ-інфекцію. Навіть в медичній документації вона кодується відповідним чином, аби не звучало оцей вирок ВІЛ-інфекція. Розумієте? Такого не пише ні один медичний спеціаліст. Це є певні коди, які зрозумілі для спеціалістів. І одне, і друге. Насправді таких людей є... Ну, я не скажу багато в жодному разі, але їх є немало. Я більш ніж певен, що і ви з такими людьми контактували і спілкувалися, але ви того не знаєте, а часто густо буває ще й так, що і та людина ще дуже довго не знає, що вона насправді ВІЛ-інфікована. Проблема в тому, ми з вами не домовлялися, я не знаю, які ви заготували питання до того, але... Названі спонтанні, насправді. Прошу? Названі спонтанні під час того, як ми спонтанні. Говоримо. Я хочу сказати, от, власне, через що, не знаю, прозвучить це чи ні, але на сьогодні в усьому світі і у нас домінуючий шлях передачі статевий. Це колись було те, що левова частка захворювань належала отим так званим соціально благополучним верствам. Воно коректно називається споживачі ін'єкційних наркотиків передусім, так? Повії, гомосексуалісти, ну таке. Зараз це менша частина таких хворих, більше офіційно, більше 70% це дані тільки по Тернопільщині, гіпотетично інфікувалися природним статевим шляхом. Тобто я веду до того, що це соціально благополучні люди. У нас є пацієнти, які займають солідні посади. Це не тільки студенти, це особи з вищою освітою, це працівники університетів і інших престижних навчальних закладів. Тобто це люди соціально активні. Так, сама по собі ВІЛ-інфекція така, що раз дійовий саме оцей статевий механізм, то це припадає саме на отаку категорію 25-49 років, так, соціально активний період. Тобто такі люди є, і їх абсолютна більшість саме такої категорії, і серед них можуть бути ВІЛ-інфіковані. Я ще раз кажу, ні ви, а часто і вони про свій статус не знають, а через те, популяризувати того не треба, що я там ВІЛ-інфікований, бійтеся мене.
Власне, ми заговорили про те, що дійсно багато людей про це навіть і не здогадуються. А яка симптоматика виникає у людини, яка має, власне, цю хворобу? Розумієте, підступність якраз в тому дуже багатьох інфекційних хвороб. І ВІЛ-інфекції, у тому числі, підступність в тому, що багато років може не бути взагалі ніяких проявів. Угу. Специфічних, от, так званих патогномонічних ознак для ВІЛ-інфекції немає. Кажуть, щоб знати ВІЛ-інфекцію, треба знати всю медицину, тому що проявлятися ця хвороба може будь-якими ознаками. Ми звикли це все ототожнювати із тим самим вже згаданим СНІДом, синдром набутого імунодефіциту, це термінальна кінцева клінічна стадія. Ну, це вже видно те, що називається неозброєним оком. Розумієте, такі люди катастрофічно худнуть, так званий СЛІМ-синдром, СЛІМ тонкий. Ну, це до рівня кахексії. В таких людей тривала гарячка, виснажлива, яка не піддається практично ніякій такій загально використовуваній медичній корекції. В таких людей може бути профузна діарея, в таких людей часто, не обов'язково, але часто генералізована лімфаденопатія, лімфатичні вузли розкидні по всьому тілу. Угу. Але це, я ще раз кажу, це є термінальна стадія, розумієте, тоді, коли це вже помітно. Приєднуються так звані опортуністичні інфекції, страшні ураження шкіри, там сльозових оболонок, тобто те, що помітно на око. Угу. А попередні стадії, перша, друга, ну, це практично нормальні люди. Навіть якщо там є якісь прояви в другій клінічній стадії, ну, скажімо, гноячкові, часто рецидивні гноячкові ураження шкіри. Ну, в кого там десь на обличчі чи на інших ділянках тіла не виникає якихось... Зрештою так. Так буває у кожного. Так. Для жінки це косметичний дефект. І жінка практично кожного разу виявляє в дзеркалі, і це життя вже немає, так? Бо там якийсь прищик вискочив. Я далекий від того, звичайно, що прищик – це ознака ВІЛ-інфекції. Але от перші оті клінічні стадії супроводжуються отакими банальними, можуть супроводжуватися отакими банальними проявами. Тобто тут далеко не так просто. І через те встановити клінічну ВІЛ-інфекцію на перших клінічних стадіях практично реально, а через те і зводиться все до лабораторного обстеження. Воно визначальне, воно і в усьому світі, і в нас воно так було, і я думаю, воно так і залишиться. Що ви сказали про те, що 70% людей з цією хворобою саме отримали її під час статевого зв'язку? Питання полягає в тому, як, зокрема, ця хвороба передається, чи вона передається лише від хворого, чи може бути таке, що можуть бути... Носій. Ну, так, чи від носія, чи може бути таке, що жодна з людей, з партнерів не буде хворим і може також заразити? Це цікаве питання. Ну, бачите, видно... Ну, це один з міфів, який ми відчитали, так? Розумієте, є інфекційні хвороби, їх зовсім немало, при яких можливе так зване носійство, бактеріоносійство, вірусоносійство. Тобто людина практично здорова. Навіть є термін такий, так зване транзиторне носійство. Тобто ця людина цілком здорова, тільки випадково збудник попав, через якийсь час вийшов природним часом, але протягом того часу, поки він в організмі перебуває чи на організмі, тобто транзиторно, людина може інфікувати когось. Таке в інфектології таке явище відоме. Але для ВІЛ-інфекції цього не може бути навіть теоретично. Тобто людина, яка інфікована ВІЛом, вона вже хвора. Немає значення, яка це клінічна стадія. Вона хвора, а отже, вона контагіозна, вона заразна і для інших хворих. Оскільки ми говорили, оскільки це може не проявлятися взагалі ніяк, або навіть якщо і проявляється клінічно, це дуже скупо і зазвичай, а тут же ж порив, розумієте, статевий контакт. Ну, партнери один другому довіряють безмежно. Uh-huh. І якісь там такі ознаки, ну, погодьтеся, мабуть, менше за все цікавить статевого партнера, в кого там вискочить якийсь прищик десь там, якщо тут є такий порив. Uh-huh. Я, до речі, ще хотів сказати, мене ніколи не забуду,
такий випадок, коли консультував пацієнта, в тубдиспансері. Це старший чоловік був, старший, вже йому далеко за 60 років, споживач ін'єкційних наркотиків і хворий на ВІЛ-інфекцію. Туберкульоз – це часта ознака саме при ВІЛ-інфекції, зокрема. Це, знову ж таки, не сприйміть це, шановні глядачі, що туберкульоз – це вирок і це ознака ВІЛ-інфекції. Таке поєднання буває, але це зовсім не означає, не можна ототожнювати одну хворобу із іншою. Так от, він був хворий на туберкульоз, і в нього була ВІЛ-інфекція. Я з ним розмовляю, і він розуміє, що я підвожу його до того, аби з'ясувати, в який же спосіб він інфікувався. І він каже, я розумію, що ви хочете сказати, ніби у мене ВІЛ-інфекція, але насправді її в мене нема. Тобто я знаю, що десь там мені її ставлять, мене попереджали, але ж в мене її немає. А чого ви так переконані? Бо в мене її не може бути. Я ж начитаний, він безхатько, але я начитаний, я дуже добре поінформований. Я знаю, як передається ВІЛ. Статевим шляхом або через шприц наркомана. Ну, даруйте, я кажу... Некоректно кажу, цитую його. Статевий механізм мене не обходить, бо вік. А так, я споживаю ін'єкційні наркотики, але в мене є шприц мій. Я ним ні з ким не ділюся, він тільки мій. А де ви його знайшли? Ну, я його на смітнику знайшов, але яке це має значення? Він мій, я його нікому не даю. Змієте, людина абсолютно переконана, що у такий спосіб так, вона ізольована, вона захищена від ВІЛ. Я якраз хотів сказати, що оцей шлях, він зараз менш ефективний, менш частий, оцей так званий парентеральний. Але, на превеликий жаль, він є, і уникнути його остаточно на 100% ми не зможемо ніколи. Ми придумали масу способів об'єктивізувати і обмежити оту небезпеку шляхом, скажімо, створення одноразових медичних інструментів. Так? Молодь, певно, зараз і не знає, що колись шприци, іголки були багаторазові і що їх стерилізували. Шприц, оцей скляний, багаторазовий, ну хіба що, може, хтось бачив десь у фільмі або на якомусь стенді. Ну просто їх не існує зараз, цих шприців. І маса інших інструментів одноразові. Тобто в такий спосіб відсікається небезпека інфікування. Але на превеликий жаль, залишається суб'єкт. Ми об'єкт забрали, шприц, але залишається медичний працівник. Ви коли-небудь... були свідком або очевидцем того, як, ну для прикладу, це для прикладу тільки, як забирається аналіз в будь-якому медичному закладі, аналіз крові з вени, для прикладу. Медсестра, пацієнт, медсестра накладає, сестричка накладає шприц, накладає джгут на руку. Одягла рукавички перед тим, звичайно. Пропальпувала, промацала вену. Приготувала шприц, набрала там медикамент якийсь. Одною ручкою один пальчик кладе на вену, а другою рукою колить, власне, цю вену. Так? Ну, вона мусить її пропальпувати, аби відчути, от саме тут повинна голка прийти. Все нормально. Накладає ватку, пацієнт пішов. А далі? А далі приходить наступний пацієнт. Алгоритм той самий. Джгут, пальчик на вену пропальпували і так далі. Все це і всі медичні працівники чудово знають. Ймовірність, небезпека, інфікування у такий спосіб практично нульова. Ну, майже нульова, але не нульова. То контакт є. Звичайно, все це можна уникнути, якщо забезпечити сестричку
після кожного пацієнта дати їй нову пару рукавичок. А де ти настарчишся стільки рукавичок? Даруйте, я про наші реалії говорю. Я бачив, як це в Європі робиться. Колись ми з моїм шефом були у Польщі і нам на якійсь конференції робили щеплення від грипу. Ну, це показово було ясно. Там була еліта медична, міжнародна конференція. І там після кожного пацієнта, ну, там їх обстежували, так, збирали якісь там анкетні дані, підлягаєш ти чи не підлягаєш, хочеш щепитися чи ні, хочеш, заходиш, там група медичних працівників, і включаючи лікаря, знову ж таки все це робить, накладають навіть ці пластирі після ін'єкції, але що мене вразило, збоку величезна гора рукавичок лежить використаних. Угу. Тобто після кожного пацієнта вони рукавички скинули і зняли, і скидають на ту купу. В мене серце кров'ю обливалося. Така величезна кількість добра. Один раз ті рукавички були використані. Та в нас би, даруйте, медичний працівник з такими рукавичками рік би запросто жив, і, ну на превеликий жаль. Будемо надіятися, що і в нас таке якось буде. Вибачте, мусимо вас перебивати, бо вже час, бачимо, у нас вже закінчився на розмову, хоча дуже важливо. Ми вам дякуємо за те, що ви розповіли цю дуже важливу тему, і дякую, що прийшли.